Вітаю, шановних глядачів, продовжуємо наш невеличкий челендж. Ми граємо в класичний квейк з рандомними монстрами і агрем тут всю пачку, щоб забрати сокиру і якимось чином тут просто вижити. Слухайте, їх щось надто багато, мені не хочеться витрачати насправді набої, хлопці, на вас. Хочеться просто забрати набої, щоб з ними розпочати наступний епізод. Нині нас очікує третій епізод, який достатньо складний, там же жарти дійсно ніхто не буде жартувати, тому я думаю, ми рішуче тікаємо від цієї всієї пачки в хаотичний вимір Netherworld. Скіл я часом не перемкнув, часом ні. 37 хп, 47 набоїв дробовику і пика одразу в крові. Нормальний початок епізоду. Тут спавн одразу. Да, 56 хп, я отруєний, забираю набої для шоті і розпочинається в нас двіжуха тут надзвичайно потужна, тому що кіборги-вбивці і всі інші негідники здійснюють надзвичайну тусовку. Попрошу мені наплічник видати, тому що він мені стане в нагоді. Хлопці, що там у нас розпочинається на верхніх поверхах? Доповісти. Доповідає, що озброєний гранатометом і видає мені ще гранату. 9 гранат одразу, ну тут здається на першому левелі не буде в нас гранатомету. А що буде? Дуже потужний лицар, якого не знаю. Треба агрити, напевно, десь сюди. Тут ще павучок, я забираю нейлган. Який насправді в мене і був на початку. О, тут армор. Давай його сюди, слухайте. Най вони б'ються між собою. 14-69. Вибухи відбуваються, я трошки віддихаюсь. Насправді нема де віддихуватися, треба щось робити з тим лицарем, який вже з потаємних вимірів сюди потрапив до нашого, і треба його якимось чином причесати. Було би чим, ну нейлган, наприклад. Стрибає він дуже потужно. Слухайте, ледь-ледь я його причесав. На початку левелу були аптечки? Звісно, що ні. Але треба перевірити. Перший же левел не можемо пройти, тому що, ну, біда чорна настала. А чому ти мене не піднімаєш? Ти мене ось так піднімаєш. Аптечок не було, звісно. Добре. Значить, треба знайти всі 5 секретів на цьому левелі, тому що стане в нагоді. І, власне, з цих хлопців я забираю ракети. Спаун! Не те, що потрібно. Спауна знищили, роблю перший сейв. Хто ще стріляє там? Якийсь негідник чинить стрілянину, то здається мінотавр. Наймони між собою б'ються. Я мушу тут протискати перемикачі просто по комплексу, щоб знайти спосіб пройти от десь в цю область, цю позицію. Ще один перемикач, вони всі лупцюють одне одного. Мінотавр тут, слухайте, вони не сильно між собою б'ються. Заключили пакт, напевно. Мінотавр декілька пострілів летить. Так, ну і там почався розгардіяж. Мінотавр, слухайте, рішуче на мене нападає. З нейлгану, напевно, йому причесати із шоті додатковий постріл. 57 набоїв, до речі, лишається. Жарти скоро завершаться, каже Enforcer Джиммі. А кіборг-вбивця 00668 каже, що тут мене очікує кіборг-вбивця 00669, який так само готовий. Цих всіх знищили. Робимо сейф, 150 потужного армору, кислота і цей армор нам не знадобиться. Що нам знадобиться? Не знаю. Якась витримка надзвичайна, тому що цей негідник засилає потужний постріл. Треба якось врятуватися, і я, здається, не встигну. Я встиг, але що з ним тепер робити? Бо нема набоїв, його треба тільки в ближньому бою знищувати. Там, здається, ще хтось вискочив. Ну, він стріляє. Побіг назад. Давай, цей готовий. Патриця його летить. Вогнеметник біжить. Вогнеметник потужний достатньо. Зверху, здається, гремлін. Зверху такі хлопці стріляють трішечки. Граната прилітає, але ми спокійно на це реагуємо і просуваємося далі. Скільки їх усього? 69, до речі, на першому левелі супротивників. Я тут зроблю ще один сейв. Так, і тут треба забрати кваднемедж, щоб тут перемогти насправді. Застрягаю, падаю в кислоту і це погано насправді. Що вам сказати? Ну я спробую рішуче сюди увірватися, перегрупуватися, підірвати цю штуку, забрати квад-демедж, отримаю по голові сильно, Ктулху, суперпотужний лицар вогню, Ктулху готове, тут все вибухає, давайте, допоки працює квад-демедж, ми будемо просуватися і знищувати як можна більше супротивників, бо їх тут дуже багато, от тут ще один, можна йому дати з такої рушниці, далі, ще один, ще трішечки оцього можна причесати, просуваюся далі, рішуче, тут золотий ключ вже потрібен, я тут так просто не пройду, і мене відпускає квад-демедж, і позаду ще хтось мені потужно загамселив,
Ну і цього знищуємо. Ну і тепер можна без набоїв для дробовика, нам тут нема що робити. І що робити? Треба шукати секрети, які знаходяться десь тут, здається, була секретна панелька, на яку ми можемо обережно спуститися, знайти ракети, знайти армор, який не підбирається, і... Куди нам далі? І далі в нас є ще одна панель, на якій можна забирати набої для шоті. В принципі, вже добре. Тепер, секрет в кислоті. Я не пам'ятаю, де він був, насправді. Або тут. Тому ми тут будемо робити сейф. Він був тут, тільки де мені забратися? Десь сюди. Секретна область. Що я за це отримаю? Я злив бронежилет, але я отримав набої для нейлгану. Ну це знадобиться, ну для того, щоб просто знищити їх всіх, бо їх тут надзвичайна пачка. І тут ще у нас секрет з супер-ХП. Скільки їх лишилося? 19, слухайте, багатенько. Забираю це. В телепорт, будь ласочка, сюди. Тут ще один телепорт, який виводить на початок левелу. Я щось, здається, пропустив. Я пропустив тут набої. Це треба було... Я сюди, здається, застрибував. А може і ні, не знаю. Ну, але, в принципі, ситуація непогана. 3 з 5 секретів. Ще один буде, здається, в кінці левелу, і там буде квад. Але я не пам'ятаю, де він точно лежить. Сподіваюся, стане наснага його забрати, тому що треба 19 мобів ще потужно причесати. Значить, де йдемо? Далі рухаємося по комплексу першої мапи третього епізоду, яка, до речі, називається Terminal, Termination Central. Центр термінації. Що в нас тут, хлопці? Давайте не будемо поспішати. Тут в нас... Стрілочка підказує сюди. Значить, ми застрибаємо сюди. Тут у нас стіночка відрізняється. Ми сюди зараз скочимо. Секретна область, яка виводить на позицію. Супер ХП. Тут я десь сюди потрапляю. І тут позиція з ключем. Що? А, ще є квад демедж, який як забрати? Якось тут треба буде застрибнути. Потім в жовті двері. Де жовті двері? Не знаю. Ну, забираю квад. Це останній секрет. Ліфт піднімає сюди нагору. Сподіваюся, йду правильно. Йду правильно в жовті двері. І тут нас очікує хлоп такий негідник. Тут в нас ще декілька супротивників. Ловлю гранату, на жаль, в лице. Але нічого з цим не поробиш, тому що треба якось просуватися. Їх всіх знищувати. Знищив 60 з 69. Це ще не кінець. Тут їх ще буде достатньо багато. Значить, тут ще негідник стріляє дуже потужно. Цьому в пащеку, поки працює квад демедж. І цьому в лице 67 з 69. Ще хтось вижив на мапі. Секрети я знайшов усі. ХП є. Тут в нас ще набої. Можна забрати ще аптечку. Я думаю, левел треба покидати. Кого я пропустив з супротивників, не знаю. Можливо, якийсь спаун десь закріпився. Але левел ми завершаємо. Якраз хтось вискокував. Наступний левел. Називається Walls of Zin. Прихисток Зіна. І це, напрочуд, важкий левел, наскільки я пам'ятаю. Тому що одразу... Двоє спавнів, не знаю, треба просто тікати, напевно. Поки я їх не знищу. Знищив обидвох, забрав ракети. Ну, більш-менш. Перемикач і оцей негідник безсмертний. І треба з ним щось робити. Власне, що ти з ним зробиш, крім того, як даш йому з дробовика? Слухайте, і не нарвешся на його постріл електричним демеджем. Це посланець самого Одіна, як то кажуть. Тут зробили сейф, 47 супротивників. Секретів 0 з 3. Давайте не будемо поспішати, тому що тут... Ну, мапа така, ну, потужна достатньо. Нас очікує. Це не був секрет. Тут що, нейлган видають. Цей негідник буде сильно стріляти. Але отримає в пащеку просто з дробовика. І тут ще горгуля прилетіла. О, вона його зав'язала дуже добре. Не б'ються між собою. Значить, тут... Треба мені туди донизу? Не знаю. Чекайте, можна тут відчинити, можна забрати гранатомет. Помилкою не буде. Зробити тут сейф. Тут стрельнути сюди. Нічого не дає. Що знизу? Знизу, здається, так само секрет. Давайте спробуємо туди вниз потрапити. Велика ХП і зі мною спавни зомбі. І вони не дадуть мені просто так піднятися нагору. І вони застрягли мій ліфт. Ліфт піднімається. Спавна знищую, зомбі... Сукира є. Ну і ХП я тут втрачаю, власне. Зомбі готовий. Я ще трішечки ХП є, щоб причесати оцього лицаря. А ключ я ще досі не підібрав. Просуваємось далі тоді по мапі. Так, Environment Suit весь цей час працював.
Ой, тут буде зараз якась гадота, слухайте. Тут щось, здається, так само є якийсь секретик. Можна нагору заскочити. Чи це треба робити потім? Ми згори потім будемо сюди стрибати. Для початку треба гремліна причесати. Отруйного, причому, який отруює мене. Потім тут треба пересунутися. Тут у нас скрах. Отруйний так само. І тут бронежилет, який забереться. Протискаю перемикач, мені туди донизу треба буде стрибнути на цей перемикач, відчиниться все і негідники розпочнуть свою атракцію. Чи тут є якісь секрети? Давайте дивитися по стінках. Я, на жаль, не пам'ятаю. Треба роздивлятися все. Не бачу, щоб якась з них відрізнялася. Але без секретів ми тут нічого не зробимо. Добре, стрибаю сюди, некромант, по-перше. Ктулху, по-друге. Некроманта пробую знищити, він мене сильно отруїв. Дуже сильний, потужний лицар, я під отрутою. Квад демедж забрати. І тепер можна поговорити по-іншому, трішечки на левелі, а? Шановні, 46 хп, аптечка, срібний ключ. Я його так і не забрав. І що мені робити? Що, витрачати квад, судячи з усього? Тут тому, що нічого немає. Я ключ не забрав. Тут в чому проблема. І квад зливається. Значить, добре. Мені треба було весь цей час сюди. Нема набоїв. Нема набоїв вообще. Цього під квадом знищую. Я набоєм до нейлгану. Павучок. Мерзенний. Що в нас тут? Невідомо. Тут, здається, був секрет. Слухайте, по набоях борода просто. Я гранатомет. Відчиняю секрет. Рокет-ланчер потрібен. Квад-демедж. Чи треба його зараз? Придеться забирати. Бо нема на то ради. Куди? Де мені просуватися? Не знаю. Давайте просуваємося десь тут. А мені, власне, не сюди. Мені десь сюди. А я тут був. Мені не сюди. Мені сюди. Це часом не початок левелу. Це не знаю що, але тут є набої. І поки в мене працює... Кладнемич, треба тут більш рішуче було б діяти. Тут щось відчиняється. Навряд чи це секрет, це шамблер, якого, ну, я трішечки причесав, ну, не знаю. Тепер треба тут вижити просто, бо набоїв для шоті немає. Набої для шоті з'являються, я їх забираю, але в мене досі немає відеомейкеру. Шамблер готовий, я ледь живий, слухайте. Важкий левел, телепорт, два з трьох секретів. Що буде в третьому, невідомо. Значить, тут не відчинилося, там огр тусується, не поспішаємо. Куди мені? Я досі не дістав ключа. Тут досі нічого немає, по аптечках біда, я не знаю навіть, мені здається, сюди треба тепер зістрибувати. Зістрибую, так, власне, так воно і є. Огр. Сюди гранату, будь ласка. О, я відчинив ще один секрет, ну непогано, слухайте, давайте сюди декілька гранат. Сюди ще одну і сюди ще одну. Зробимо сейф і не будемо поспішати. Мінотавр ще живий, на жаль, але йому летить ще гранати, він готовий. Прошу відчинити. Секретна область з набоями, це те, що потрібно, бо я пустий просто, слухайте, тут є здоров'я. І трішечки ракет, мені дуже не вистачає рокет-ланчеру. 20 набоїв в шоті, 27 набоїв на Нейлгані, 57 ракет. Що вам сказати, хлопці? Ну, треба давати хабаря, напевно. Що я мав зробити? Дав хабаря, щоб відчинили ці двері. І тут срібний серфер з'явився. Я маю це все знищити за допомогою гранатомету і не вбивши себе. Голова від огра лишається. Він собі ні в чому не відмовляє. Якщо будуть потужні супротивники, а це вихід з левелу. Та яке? Це просто срібний ключ. Телепорт приводить на початок левелу і... Ну, я відчиняю двері, одразу сюди гамселю гранати, бо в мене немає іншого виходу просто. Як їх знищувати, як нічим іншим, як гранатами, яких 47 накопичилося. Без цих гранат... О, тут кімната пекельна буде, я пам'ятаю. Тут, здається, спавнився шамблер. Так, давайте проведемо розвідку, напевно. Розвідка така, що біста нападає. Лапає гранату в писок просто. Лапає ще одну і готова. Біступ здолали, 37-10 супротивників треба здолати, на це є 40 гранат. Що тут відбудеться? Тут, напевно, некроманти з'являться. Чому я так думаю? Ну, тому що замінити в такому епізоді цих пекельних... Боже мій, цих шамблерів на некромантів, це самий сок. О, там купа негідників, я туди давайте декілька гранат відправлю.
О, комусь там добре пішло. Ще тут піде зараз. Давайте не поспішати. 39-47. Тут робимо сейв. Протискаю. Що, пішло? Лицарі за роботою. Перший лицар пішов. Так, ну і мене починають обстрілювати. Хлопці, давайте на бої сюди, вони вам не знадобляться. Тут ще один дуже потужний лицар, слухайте, дуже отруйний. Він мене вже обходить. Значить, ми сюди гранату, напевно, визначимо. Йому ще одну гранату, а він тікає, слухайте. Цей з вогнем лицар любить бавитися. Отримає дві гранати. Готовий. Набої забираю, головне, щоб босів ніяких не з'явилося. Нейлган 77, треба супер нейлган, щоб тут щось зробити. Але це ще не все, треба буде протиснути ще один перемикач і не впасти вниз. А внизу нас очікує... Нас тут очікує супротивник, це Горгуля отруйна, вона готова. І лишається лише один супротивник на левелі. Цікаво, хто це буде. Не знаю, але я заберу тут все ХП. Відчиню цю клітку. І через телепорт я повертаюся до цієї пекельної кімнати. Називаємо її... не знаю, скарбниця кісток, називаємо її. Тут нічого не було, нічого. Мені треба в золоті двері тепер потрапити. Яким чином ти це будеш робити? Чарівним чином, містер Рейнджер. Золоті двері, шолрад, звісно ж. Ну, як же без вас, панянка, а? Вам гранаточку, будь ласочка. І все, пройдіть крізь Рунгейт, щоб завершити цей левел, ми це робимо. 47-47, тут ми перфект зробили, 8 хвилин витратили. Наступний левел не буде дуже простим, то я одразу роблю сейв, тому що я бачив, що Ктулху здійснює свій патруль, і одразу декілька гранат я її відсилаю. Значить, догіси нічого не зроблять. Що Ктулху скаже? Скаже, що вам потрібен рокет-ланчер, містер Рейнджер, тому що не можу з тим гранатометом нормально впоратися. Ктулху лишає 82 хп на рівному місці. Двері зачинені, два секрети буде. Значить, тут перемикач. Що відчиняє, не пам'ятаю. Виводить тут шановного, і тут летить граната. Негідний спаун вибухнув, і я просуваюся далі. Шамблер на початку левелу, дуже цікаво. Значить, тут зачинено, тут потім відчиниться. Там на горі огор, який не дасть просто так тусуватися. Супротивників не так вже і багато, тобто тут не буде так важко. Ну тільки треба щось думати шамблером. Так, най він сюди спуститься. Що він планує це робити? Гранати ж вже закінчуються. Сподіваюсь, він помре в тій лаві. Бо нема чим вбивати просто їх на цьому епізоді. На рандомі. Ну я зроблю декілька пострілів з дробовика. Він, здається, в лаві не помирає. Він би вже давно помер просто. Давай гранаточку йому якусь сюди. Граната пішла. Так, Шамблер не вмирає в лаві. Ну мушу знищувати його, не знаю. Ні, не буду ризикувати. Набої для шоті є. Досі мені не випав, до речі, відеомейкер, який би тут насправді вирішив більшість питань. З такими супротивниками, як Шамблер. Він готовий нарешті. Ну, більш-менш пройшло. Що в нас тут? Ця стіночка відрізняється, мені здається. Не знаю. Секрети будемо шукати потім. Нарешті забираю те, що потрібно, і падаю в лаву. Вижив. Там був, значить, в нас... будеш знищений чи ні? Будеш нарешті. Тут ще один Шамблер, якого ми ігноруємо, напевно. Чи вийде його ігнорувати? Він тут застрягає, судячи з усього, в текстурах. Давайте йому відправляти гранати, насправді. Допоки вони є... О, лицар прийшов, слухайте, не дуже добре. Лицаря зараз причешемо. Лицар дає лавою прямо по мені. Яка мене підпалила, дай Боже, просто. Сюди Шамблеру гранати. По одній, будь ласка. Прошу пана, ще постріл такий. Ще постріл з дробовика там, хлопці. Най Шамблер знищить цих хлопців. Бо по набоях, ну, в принципі, є. Трішечки є порох в порохівницях, і ми колиханку розпочинаємо. Спи, моє дитя, зеленого кольору. Там лицар, до речі, заробити. Оцю гедоту треба підірвати, тоді Шамблер загине. Вона вибухає, але цього недостатньо, щоб знищити Шамблера. Ну, колиханку тоді продовжуємо, щоб його якось до сну запросити. Він готовий. Гедота таки вижила, подивіться на неї. Боже мій, цей челендж з рандомними монстрами стає все веселіший і веселіший. Ще якийсь лицар попереду. Такий собі, насправді. Нічого не міг протидіяти. Значить, там один. Небезпечний достатньо. Цього сокирою знищую. Що тут буде? Тут набоїв стає більше.
Прошу не поспішати там. Все, тому що я хочу пірнути. Знайти секрет на 200 хп. Власне, він стане нам в нагоді. І хто тут у нас ще? Зомбі. Я чув ще лицаря. Давайте я зроблю сейв. Епізод такий достатньо лінійним, здається, так? Тут, власне, летить граната. Ще одна, будь ласка. Воно все виживає. Сюди ще гранату. Під ноги, будь ласка. Що, сподобалось? Судячи з усього, так. А кіборг-вбивця? Кіборг-вбивця береже перехід з пастками, які ми нормально проходимо. Цей негідник такий потужний, подивіться на нього. Шалрад запускає постріл, получає з дробовика. Запускає ще один постріл, получає з дробовика. Ще один постріл і готово. Більш-менш проходить левел. 18.49 ми знищили вже. Тут у нас гарпія. Готова. І тут я протискаю перемикач, який висуває місток, але я відчуваю, що зараз... Слухайте, це ж Ворлок. Оцей дуже небезпечний, тому що може підпалити пів мапи. Власне, не знаю, що з ним робити. Набоїв дуже мало. Придеться битися в ближньому бою і давати з дробовика. Ну тут він не встиг гранату свою вогняну засандалити. І що в нас тут очікує? Два секрети, слухайте, лишається на мапі. Протискаю, тікаю. Спаун ззаду. Отруїв. Все погано. Власне, спауна треба знищити. Спаун не хоче помирати просто. Спаун помирає, і я цим сильно не скористався насправді. Тут пастка з набоями. Я падаю, власне, в кислоту. Ну, нічого страшного. Таке буває. Тепер ми будемо готові до цієї війни. Знищую спауна. Знищую цього чувака. І знищую цю гедоту. От так от треба проходити ці всі... пастки, значить, що в нас тут? Треба буде One More To Go зробити, і тут на нас здійснюється напад отруйного скрага. Власне, тут все отруйне. Тут можна шоті, напевно, зі звичайного попрацювати. Чи позаду хтось стріляє? Ні, здалося, слухайте, то вже лякаюся кожного моменту. Тут набої для Rocket Launcher, якого немає досі. Протиснув, зробив сейв. Звісно, хлопці, куди ж без вас? Давайте перегрупуємось трішечки. Сюди гранат декілька можна відправити. Поки лицар буде битися за гром, лицар агриться на мене. На жаль, огар попереду стріляє гранатою, яка не долітає. А в мене набоїв вже маловато достатньо. Огар готовий. По набоях якась дика біда на епізоді. Я стріляю, ну немає рокет-ланчера, тому що я на початок левелу повернувся. Що то таке, то догіс. Догіс не проблема. А що проблема? Спаун проблема. Так не можна грати, слухайте, з тим спауном, тому що це ж просто біда. На початок левелу знову треба спауна знищити. Його нема чим знищувати. Просто, розумієте, спауни так спауняться, щоб... Ну ладно, тут, наприклад, в мене є ще набої, тобто тут не проблема. Тут пересуваємось. О-о-о! Спокійно! Земля наша, забираю ключ. Позаду невідомо, що рвануло. Мені так дало по голові. Слухайте, ні, це так не підходить мені. Ну важко дуже, тому що рандом такий рандом. Догіс. Зараз вибухне. Догіс вибухнув. Тепер треба вам дати по голові. Я Environment Suit дістав. Ну, на що воно треба, не знаю. Можна в лаву насправді стрибнути. Подивитися, що в ній є. Я думаю, там нічого не буде. Треба зрозуміти, що мене так вбило тут. Ну тут явно, що була пастка. А, ця гедота вибухнула, тут спаун був. До побачення. Він все одно вибухає за спиною. Він, тобто, за мною стрибає. Що тут? Скорпіон. Небезпечний? Ну, достатньо небезпечний, тому що стріляє отрутою, але я забираю набої. Хлопці, не поспішаємо з вашими мечами, слухайте. Тут, здається, десь був секрет. Давайте, тільки дай Боже згадати. Дай мені Боже, що тобі не гоже. Тут вже приходять, слухайте, по мою душу і не дають відшукати секрет. З дабл барл шотгану попрошу утримати по голові. Відомекер шотган нарешті в нас. І тепер треба не випендрюватися тут. По-перше, сюди гранату, по-друге, сюди дві. Одразу. Відомекер шотган, кажу. А? Лягає самурай. Там було Ктулху, я бачив краєм ока. Я сюди декілька гранат з вашого дозволу засандалю. Щоб Ктулху собі ні в чому не відмовляло. Задоволені. Ще одну, будь ласочка. І ще одну сюди. І ще одну сюди. Ктулху готовий, судячи з усього. Добре, наступний перехід. Нічого доброго тут нам не світить, слухайте. Значить, Ктулху готове.
Перемикач. Протиснув. О! Шамблер, так? Шамблер. Що вам сказати? Ну, його можна причесати, насправді, за допомогою сокири. Тільки треба до нього дістатися. Давайте ми для початку сюди. А, вас тут ще не вистачало. Не знаю, вам, напевно, гранату. Ще одну. Такий постріл, ви готові. Тепер сейф, рішучий врив на Шамблера. Врив не буде дуже рішучий. Врив буде рішучий. Тут павук ще може отруїти зараз. Дуже небезпечна бойова ситуація. Пробую дістати ще сокирою до павука. Зараз Шамблера заб'ємо. Треба буде оперативно дістати шоті. І павука б ми причесали. Надзвичайно потужний левел, як ви можете побачити. Tomb of Terror. Гробниця терору. Що тут? Я не бачу нічого. Тут був армор. Судячи з усього, так. Ще хтось з'явився. Це скраг звичайний. І на горі я бачив бісту. І тут ще гремлін, який зараз загине від гранати. Не гине, подивіться. Тому що отруйний. Там була біста ще на горі. Ще один гремлін, ще одна горгуля, якій можна дати гранату, яка не влучає в ціль, на жаль. По набоях вже більш-менш. Де біста? Біста попереду. Небезпечно. Трішечки. Але ми дамо ще з дабл, з Widowmaker шотгану і вийдемо з цього левелу проклятого на наступний. Чи тут був вихід на секретний левел? Не пам'ятаю, от, на жаль, слухайте, це, здається, на наступному буде. Здається, буде вихід на секретний левел на наступному. Бо я хочу всі секретні левели так само зачепити в цьому номограю. Давайте ми на цьому зробимо, напевно, серію, і я ще трошечки побігаю по левелу, пошукаю секрет. В принципі, по набоях вже більш-менш, треба Lighting Gun десь дістати. І треба дістати Rocket Launcher. Ми пройшли три левели третього епізоду, я думаю, наступної серії ми продовжимо. Дякую за увагу, Quake, рандомні монстри, дуже крутий челендж і дуже весело. Але складно вже стає. Побачимось.